Якутського шамана, який йшов до Москви виганяти дух Путіна, затримали російські силовики. Про це повідомляє Радіо Свобода. Александра Габушева доправили у СІЗО Улан-Удэ. І планують повернути на батьківщину. Шамана підозрюють у скоєнні злочину на території Якутії. Про яке саме правопорушення йдеться, не повідомляють. Олександр Габушев у березні розпочав свою подорож із далекосхідного Якутська до Москви. Він мав намір вигнати Путіна з Кремля у 2021 році. Називав президента Росії поріддям темних сил, упоратися з яким до снаги лише шаманові. Планують прибути в Москву.